вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Тернополяни отримали перші виплати за зекономлені субсидії. У тернопільському електротранспорті почали встановлювати стаціонарні валідатори для оплати проїзду. Вифлеємський вогонь привезли до Тернополя пластуни. Святий Миколай прийшов з гостинцями до тернопільських дітей із малозабезпечених сімей. Тернополяни отримали перші виплати за зекономлені субсидії. У Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації кажуть, наразі гроші дали лише тим людям, які писали заяви на перерахунок через банк. У поштових відділеннях кошти отримають пізніше. На виплату монетизації субсидій в області виділили більше 75 мільйонів гривень. 113 тисяч домогосподарств звернулися у Департамент соцзахисту, аби отримати кошти. Це сума зекономленої субсидії, які домогосподарства, заявники, люди, які користувалися субсидією у 2016-2017 опалювальному періоді роках, вони мали економію енергоресурсу, чи електроенергії, чи газу. Люди можуть перевіряти свої банківські рахунки, які, як наголошую, які писали заяви щодо отримання такої зекономленої субсидії, і знімати кошти з своїх банківських рахунків. У разі непорозумінь, коли була написана заява, і людина не отримала ці кошти, необхідно звернутися в управління соціального захисту для вияснення ситуації. Але я надіюся, що таких, скажімо, непорозумінь не буде. Тернополяни підтверджують, гроші таки надійшли, але кажуть, виплату затримали, хоча й обіцяли нарахувати кошти до 15 листопада. Писала бабця в Собезі, монетизацію отримала 695 гривень, там кілька копійок, на картку Ощадбанку. Я отримала повернення коштів за невикористану субсидію по газу, тобто я отримувала кошти десь в районі за 90 кубів, це вийшло практично 650 гривень. І я, відверто кажучи, не думала, що гроші будуть реально повернені, бо написала я заяву, що, здається, на початку літа і обіцяли повернення коштів на жовтень-листопад, а це вже, рахуйте, середина грудня. Під дію проекту монетизації підпадають домогосподарства, яких економія становить 150 кВт електроенергії та 100 кубометрів природного газу за умови, що ці ресурси використовуються для опалення. Максимальна сума коштів, яку може отримати людина – 135 гривень за зекономлену електроенергію та близько 700 гривень за газ. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. У тернопільському електротранспорті почали встановлювати стаціонарні валідатори для оплати проїзду. Поки що їх тестують лише у 6 тролейбусах. Загалом до кінця року в Тернопільелектротрансі планують обладнати валідаторами 60 тролейбусів. Валідатори прості у використанні, кажуть працівники Тернопільелектротрансу. Достатньо лише прикласти картку до екрану і отримати квиток. Поки що у тролейбусах встановлюють лише по одному приладу. Однак наступного року планують, що валідатори будуть закріплені біля кожних дверей транспортного засобу. Зазначають, у найближчі кілька років кондукторів технологія не замінить, тож пасажири матимуть час адаптуватися. Впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду передбачає наявність до кінця цього року 60 таких валідаторів. І на наступному рік ми плануємо встановити ще 115 таких валідаторів стаціонарних. До кінця року ми встановимо по одному в транспортному засобі. Зараз вже є в наявності у нас 30, і ще 30 ми очікуємо наступного тижня, щоб до нового року їх встановити в транспортні засоби. Спочатку ставимо по одному транспортний засіб і далі, по мірі поступлення обладнання, будемо доставляти на другі двері, на треті двері, тобто в гармошках «Шкода 15 TR» буде 3, в менших машинах «Шкода 14 TR» чи «Лазах» їх буде по 2. Пасажири до нововведення ставляться по-різному. Деякі тернополяни вважають, що електронна оплата за проїзд – це крок у майбутнє. Інші ж кажуть, валідатори лише ускладнюють життя, адже значно простіше дати кондуктору готівку і отримати квиток. А дехто ніяк не збагне, навіщо залишати кондукторів. Думаю, що це позитивно, що трошки йдемо до Європи. Зручно, провів карточкою, та й все, не треба якихось спеціальних навичок. Було нормально, от ходить жіночка з тим апаратом, все, а то ще отаке придумують, ще щось придумують. Не знаю, чому два апарати, і тут, і там. Це не задорого? Напевно, що задорого. Треба в одному місці ставити цей апарат, а кондуктор буде як контролер ходити тоді перевіряти, чи є в нас, чи не є, чи на вході, чи на виході, не важливо. Але це нормально, я не бачу ні тому ніяких незручностей. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.
Провінція Донг-Най, що у Соціалістичній Республіці В'єтнам, та Тернопільська область підписали меморандум про взаєморозуміння щодо співпраці у напрямку розвитку індустріальних парків. Відбулося це у місті Б'єнхуа. Тепер обидві сторони проведуть консультації з інвестиційних інновацій та разом шукатимуть шляхи розвитку діючих та створення нових індустріальних парків на обох територіях. Стан 60-річного працівника комбінату «Будіндустрія», який опинився під завалами під час вибуху на підприємстві, покращився. Про це повідомили в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги. Чоловіка із реанімаційного відділення перевели в загальносоматичне. Нагадаю, 14 грудня близько 19 години стався вибух газової суміші. На момент вибуху чоловік займався виготовленням залізобетонних плит. На цих кадрах ви бачите, як його витягали із-під завалу рятівники. На території комбінату працює спеціальна комісія, яка проводить обстеження будівлі, аби визначити остаточні причини і наслідки вибуху. Наразі працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій кажуть, що вибух, ймовірно, могло спричинити порушення технологічного процесу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 271 Кримінального кодексу України «Порушення вимог законодавства про охорону праці». Наразі триває слідство. У Тернопільській області збільшується кількість вакансій. Так, у січні-листопаді 2017 року роботодавці пропонували понад 37 тисяч вільних робочих місць. А це на 10% більше у порівнянні із аналогічним періодом минулого року. Серед поданих у службу зайнятості вільних робочих місць 3% із заробітною платою вищою від середньої по області і 55% з мінімальною зарплатою. Найбільшим попитом в області серед спеціалістів користувались менеджери, бухгалтери, медсестри, інженери. Серед робітників – продавці, водії, будівельники, кухарі, офіціанти, електрогазозварники, швачки, трактористи та інші, повідомляють в Тернопільському обласному центрі зайнятості. Понад 30 бізнесменів з усіх куточків України представили власну унікальну продукцію на Доброярмарку у Тернополі. Більшість торговців – внутрішньопереміщені особи, а також представники малозабезпечених верств населення. Ласощі, натуральна косметика та хендмейд-вироби цілий день продавали тернополянам напередодні новорічно-різдвяних свят в українському домі «Перемога». На ярмарку побувала і наша знімальна група. Це Оля Олексюк з Луганська. Після початку бойових дій разом з чоловіком переїхала на Львівщину. Останні 3 роки займається випіканням солодощів. Вона, як і всі продавці на ярмарку, виграла грант від посольства Великої Британії, одержала обладнання для втілення і розвитку власного бізнесу. Продавати привезла багато смаколиків – різноманітні тістечка, печиво й торти. Свої вироби випікала впродовж 15 годин. Намагаюся задовільнити всі потреби клієнта, потішити його серце солодким. Виготовляю на професійному обладнанні з високоякісної сировини. Максимально стараюся, щоб то було з натуральних продуктів, то було все. Продукція має бути свіжою, смачною. Ну і люди зараз вибагливі, людина хоче більше чогось нового, яскравого. Ірина Бобкова із Донецька вже 3-й рік мешкає в Чернівцях. На ярмарку разом із сином продає мило та натуральну косметику ручної роботи. Це натуральна косметика і мило ручної роботи. Этим я занимаюсь, увлеклась уже, будучи здесь. И мне нравится занятие и думаю дальше развиваться в этом направлении. Доброярмарок допомагає людям, які постраждали внаслідок конфлікту на Сході, знаходити нових клієнтів та бізнес-партнерів. Подавалися на конкурс міжнародна організація з міграції та партнери уряд Великої Британії обирали цих людей на цьому конкурсі. Потім проходив бізнес-тренінг. Люди писали невеличкий бізнес-план, який захищали на конкурсній основі. І в результаті цього наші партнери, міжнародна організація з міграції та уряд Великої Британії закупляли їм інструменти, речі, якими вони можуть надавати свої послуги. Захід організувала міжнародна організація з міграції за фінансування посольства Великої Британії в Україні. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Вифлеємський вогонь привезли до Тернополя пластуни. Українським скаутам передали його традиційно у Відні. Більше про це у наступному сюжеті.
Делегація пластунів з України виїхала до Відня 14 грудня. Серед них тернополяни Микола Бігус та Оксана Шамрик. Скаути подолали понад 1600 кілометрів в обидві сторони, аби привести Вифлеємський вогонь миру. Саме передача вогню відбувалася в суботу, 16 грудня, в католицькій церкві на Мексико Плаза в Відні. Це традиційне місце передачі Вифлеємського вогню миру. Це було в 14-й годині, і на цю зустріч прибули скаути з там практично всіх країн Європи, а також окремі представники з бойскаутів Америки, з Південної Америки. І загалом було кілька сотень скаутів на цій зустрічі. Ця зустріч була відкрита з молитви. Було чотири священники католицьких, і пізніше було привітальні слова від лідера австрійських скаутів, це представник родини Габсбургів, які колись правили Австрію, от він почесний президент їхньої скаутської асоціації. Честь привести вогонь миру з Вифлеєму до Відня цього року випала 12-річному австрійському пластуну Тобіасу Флечнеру, який урочисто передав його скаутам з різних куточків світу. Тернопільські пластуни кажуть, що на них була покладена велика відповідальність доставити благодатний вогонь до обласного центру, адже напередодні свят його чекає кожен вірянин. Перша передача Вифлеємського вогню у нас відбудеться завтра о 16:30 громаді міста Тернополя на театральному майдані під час запалення новорічної ялинки. І також наступними це будуть передачі в церквах греко-католицьких, римо-католицьких. Також передамо представникам Православної церкви Київського патріархату. Наступними передавання нашого Вифлеємського вогню миру будуть школи, вузи, також позашкільні навчальні заклади, лікарні. 20 числа, там 21-го ми передамо Вифлеємський вогонь нашій місцевій владі Тернополя, також обласній владі. Вифлеємський вогонь миру запалюють на святу вечерю і зберігають до Йордану. Християни вважають, що це полум'я приносить радість і тепло усім, хто цього потребує. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. 17 грудня у Тернополі стартував другий всеукраїнський форум «Кінохвиля», який цьогоріч проходить під назвою «Кінопрорив». Триватиме він до 19 грудня. На цих кілька днів Тернопіль перетвориться на столицю кінематографу. З метрами кіно та шанувальниками фільмів спілкувалася Марта Журавель. Професійні майстер-класи від метрів кіно, прем'єрні і допрем'єрні покази фільмів, кастинги – усе це в рамках кінофоруму. Через насичену програму заходи кінохвилі відбуваються у кількох локаціях. Загалом в рамках форуму презентують майже 30 фільмів, серед яких і номіновані на премію «Оскар». Розпочалася цьогорічна кінохвиля допрем'єрним показом короткометражного ігрового кіно «Поза зоною» молодого режисера Нікона Романченка. «Стрічка» – одна з переможців 9-го конкурсного відбору Держкіно. Фільм, до речі, знімали у Тернополі. Історія про матір, яка шукає свого сина, який зараз перебуває на сході України. Фільм такий непростий, це драма все ж таки, тобто я думаю, що він повинен щось залишати таке, яке найголовніше для нас зараз. Цей рік став справжнім кінопроривом. У 2017-му українське кіно нарешті зрухалось з мертвої точки, каже голова Держкіно Пилип Ільєнко. Він також зазначив, що кінофорум виконує важливу роль, бо є майданчиком для спілкування молодих режисерів та акторів із глядачами. Організація таких форумів, фестивалів, я вважаю її абсолютно необхідною, тому що простого такого інертного способу, як просто розписувати фільми по кінотеатри, наразі для українського кіно замало. Українське кіно вийшло з маргіналу суспільного життя, інформаційного простору і стає мейнстрімом, починає формувати сьогодення і впевнено дивиться в майбутнє. Головне, заради чого ми зібралися, не тільки подивитися фільми вже зрілих майстрів, але подивитися молодих, тому що, вибачаюсь, хочемо, не хочемо, але майбутнє за молодими. І дуже хотілося, щоб вони кіно знімали в Україні, а не десь за кордоном. Організатори кінофоруму кажуть, що у планах зробити Тернопіль не лише майданчиком для переглядів фільмів, а локацією для зйомок. Фестивалів є багато, і коли ми оцінювали, скажімо, фестивальне полотно України, практично кожен обласний центр має фестиваль в різному стані. Тобто є такі, які, на жаль, затухають, і саме тому ми взяли формат чуть-чуть
ширший, і я вважаю, що він більш потенційніший. Бо ми хочемо стати майданчиком для зйомок, а не просто майданчиком для перегляду фільмів. На відкриття кінофоруму завітали чимало людей. Приходили цілими сім'ями. Кажуть, кіно сьогодні – один з найпопулярніших видів мистецтва. Прийшли знайомитися, дивитися. І ще й родичів взяв з собою. Так. Вся сім'я, ми тут сім'єю ходимо. Я думаю, що це можливо буде початком якоїсь нашої студії, кіностудії, яка зародиться в Тернополі. Бо, наскільки я читаю оцей прорив, кінопрорив, то це плани грандіозні. Дай Боже, щоб це було започатковано і продовжено. Потрібно навіть в такому невеликому місті, як Тернопіль, розвивати кінематографію. І я була би за таке. Вхід на усі заходи Всеукраїнського форуму «Кінохвиля» безкоштовний. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Святого Миколая з нетерпінням чекали діти у благодійному фонді «Карітас». Святий Миколай дітям Тернопілля. Щорічний соціальний проєкт від «Карітаса» підтримали священники, тернопільські меценати, студенти-волонтери педуніверситету. Гуртом вони створили для малят інтерактивну виставу. Дітей розважали Святий Миколай, Ангелята, Антипко, вітали старші школярі і священники. Кожен з дітей писав листа Миколаєві, тому серед розмаїтих іграшок шукав свою омріяну. На свято Миколая ми прийшли з молодшими, ті в школі дітки, старші мусили в школу йти, а ті дуже хотіли, і ми приїхали з ними. Дуже вдячні, що нам дали подаруночки, діти дуже задоволені. Ходили колозу у віді квадратної форми. Зараз приходимо, ми дуже раді, дякуємо всім. Ми, власне, маємо нагоду, проводячи цю акцію, роздати подарунки кожного року для дітей, найперше, які є під нашою опікою Карітасу, який є в нашій проєктній системі. Тобто, власне, діти, які є в проєкті «Мобільна робота з молоддю», діти з проєкту «Діти вулиці», також сім'ї, кризові сім'ї, сім'ї, які знаходяться в тяжких життєвих обставинах, деколи сім'ї, де тільки є тато або мама, а можливо і тільки бабуся доглядає цю дитину, бо батьки виїхали за кордон, і вона, власне, стала сиротою при живих батьках. Це дуже важливо, особливо в передень таких свят, коли існує багато дітей, які потребують нашої підтримки, допомоги, які хочуть дійсно відчути на собі таке свято. І акцію «Миколай дарує радість» провели в обласному центрі. Понад 600 діток пільгових категорій з усього краю запросили на свято у Тернопільський академічний обласний театр актора і ляльки. Привітали їх тематичною виставою та солодкими подарунками. Із кожного району області на акцію приїхали по 20 дітей. На заходи, присвячені різдвяно-новорічним святам, з обласного бюджету цьогоріч виділили близько 300 тисяч гривень. З Миколаєм мені найбільше сподобалося. Я вже тут третій рік, і кожен рік в мене якісь веселі враження. Нам сподобалося, нам роздали такі подарунки. Мені дуже сподобалась вистава, мені подарували цукерки. А про що вистава? А про Миколая святого. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.